постмодернізм відкрили, яка, в принципі, накрила Європу, Штати, коли світ змінюється, система вимутується, вже індустріальна епоха доходить, виходить нова епоха. А що там за новий індустрій? І людина в такий момент з вами, вона якби вагається. В даному випадку ми дуже раді, що могли сприяти нашим митцям, пані Катерині і пані Олесі, бути сьогодні на престижну міжнародну виставку до Анкари і представити свої роботи. Сьогодні у нас є два проекти. Перший – це транзитне покоління, це те, яке показує різні картини, в яких висвітлена сучасність, але сучасність, як ми її бачимо, включаючи складнощі України сьогодні, пов'язані з війною. А другий проект – це цеглина. Виготовлені декілька десятків цеглин різними майстрами з різних міст. У кожному з них відображена сучасна реальність. І кожна з цих цеглин символізує певну частину того життя, яке сьогодні переживають українці. Тому представленість на такій міжнародній виставці є надзвичайно важливою. Ми попри війну показуємо, що мистецтво живе, мистецтво розвивається. Ми маємо не тільки вкладати зараз, ми маємо вкладати майбутнє, таким чином допомагаючи нашим митцям. І дуже раді, що сьогодні посольство мало можливість посприяти нашим колегам приєднатися тут до цих виставкових площ. І серед багатьох країн належним чином представити Україну. Bir kez sanat sokağı sahibiyim. Yani biz çoğunlukla burada.